Господь покликає нас дуже бути уважним, незлобливим у житті. Апостол Павел пише: батьки, такі будьте розумні, щоб ви ніколи самі себе не роздражали, лишній раз не конфліктували, не розстраювали себе і своїх дітей лишній раз не додівати. Інтересне місто. Батьки, не роздражайте своїх дітей. Є батьки, які деколи собі от нічого робити, бити можуть дітей, наказувати, лишній раз указувати, діти недобрі, непослушні. І ще найстрашніше, якщо батьки собственним дітям кажуть: такі сте глупі, дітки все це фіксують. І потім у житті, як клеймо на чолові, носять: ми дурні, ми глупі. З другого боку, батьки не мусять аж хвалити своїх дітей, но дати можливість почувствувати їм, що вони тільки члени сім'ї, з ними считають і на них дивляться, як на будущее всієї сім'ї. Такі діти починають добре вчитися, будуть послушні, трудолюбиві. Вони добре знають, скоро батьки будуть старенькі, вже не зможуть робити, трудитися. Треба буде нам, дітям, піднятися і робити далі. Діти, каже апостол Павло, не роздражайте батьків. Не додівайте, поки ще батьки ваші молоді, а ви ходите в школу. Дітки, слухайтеся, моліться, старайтеся вчитися добре, підете на роботу, знову не роздражайте батьків. Якщо батьки напоминають, вам треба до церкви ходити, треба жити у святості. Син дістає від отця наставлення: не ходи п'янством, не ходи блудом. Дівчина завжди має дивитися на строгий взгляд свого отця, щоб ніколи не допустила в своєму життю помилки. І так приходять старші роки, коли вже батьки, старенькі. Знову дітям каже Павел ті ж слова: не роздражайте батьків, бо і ви колись будете старенькі, і вас так будуть додівати ваші, як ви додівали своїх. Все приходить своїм чередом, возвращається то, що ти зробив. Яку міру поміряли другим, таку поміряться вам. Взагалі, формула Євангелія така красна і проста. Як хочете, щоб поступали з вами люди, поступайте ви із ними. І за чим ви лиш будете так у всьому світі добрі бути для добреньких, послушні для послушних, любити тим, котрі вас люблять? Попробуйте стати на ступеньку вище, до чого Бог призиває. Любіть тих, хто вас не любить. Попробуйте уважати тих, хто вас не уважає. Ви до них проявіть уваження. Не обіжайтеся на всеосвітні обіди. Повний світ нещасний тих оскорблень, взаємних брехав, различних напастей суєт. І Павел знову каже: ну ж чому ви, християни, не знаєтеся так повести, щоб оті конфліктні вопроси рішати до суда? А ви йдете до судді, а суддя часто буває не церковний, не віруючий, не православний. Він се сміє, дивиться, як двоє християни судяться. У нас був случай, коли у одної жінки сусідка багата, котра купила собі 5 домів, має ж десь 5 гектарів землі. І вдруг вона захотіла ще 50 сантиметрів від своєї сусідки взяти, переклала городину, сусідка просила, потім пішла в суд. І судами ходила довгі роки, платила суди. А багачка заплатила більше, а судді пішли на зустріч багатів. О, якщо б багачка була християнка, вона б тот кусок землі, десятину з того, що надавала суддям, уже могла откупити от тот кусок землі. То та друга, якщо б нараз сказала: ну, кіті треба много, та бери, скоро б сусіда почувствувала угризення совісті і відплатила б їй. Так все вийшло, обіця наплатили. І ніч не оказалося, бо тот кусок землі не стояв тільки скільки нерви, а суддя набрався і від одної, і від другої. Коли виходять судді на пенсію, зачастую їм треба психіатра. Вони всі нещасно зломлені, там внутрі не є болі. Це равносильно, коли садисти вбивають чоловіка, а він не чує болі. Це вже полумертвець. Такі і в всьому світі люди. І тому каже Павел: ну не йдіть ви до них, ну не йдіть, ну видите, ну пропащий цей світ. Щося з ним тепер ділити? Нащо включати брехливий канал або відкривати газету, котра тебе вже 5-й раз обманула? Відкрий собі ту газетку, в якій знайдеш добре слово,
Открий канал там, де знайдеш Слово Боже, де почувствуєш потребу в душі. Найди собі друзів таких, котрі в цьому мірі не суть дуже славні, а котрі вірують у Бога. Бо з ким поведешся, того наберешся. І так Павел каже, не роздражайте одно другого, тому що роздражайте, значить, не ведіть такі бесіди, у яких приходить розстройство і в одної сторони, і в другої. Батьки обов'язані дітей учити і наказувати. Каже Соломон, сине мій, не шкодуй прута від твого сина, бо коли виросте, та ще й подякує тобі. Нині батьки мають такий мати талант, щоб без прута управляти своїми дітьми. Не обов'язково бити діти фізично, можна знайти другі підходи, бо так поступаючи, одно другого підтримуючи, дітки дивляться на батьків як на образ, як на кого вони будуть рівнятися, а батьки дивляться на своїх дітей, як на тих, котрі в будущому будуть їм допомагати і їх на старості підтримувати. Іменно так такі взаємоотношення і звічний конфлікт батьки і діти розрішається саме красиво євангельським повістуванням. Господи, благослови наших батьків-християн, щоб вони добре мали талант воспитувати своїх дітей. От самого зачаття, щоб батьки не пили, не курили. І в молитві зачинали дітей, щоб усі діти рождали святі, сильні, благодатні, розвиті, талановиті. От самої юності, щоб батьки показували приклад дітям доброї сімейної любові. Діти, котрі зафіксували себе з юності, які вони придатні, батьки спокійним серцем дивляться на старость, дивляться, як вони і діти в церкві сповідаються і причащаються, і вся сім'я духовно росте, і в такому случаю сім'я по апостолу Павлу перетворюється на домашню церкву. Вот що важно є розуміти, що наша церква Христова якраз і похожа на церкву з маленьких церквей, бо дома чоловік і жона, його діти, внуки – це є домашня церква, у котрій все буває благо і почину. Боже Мати, благослови наші сім'ї, бо іменно через сімей ми передаємо віру, настроєння, через сім'ю добротну мама навчає материнському язикові своїх дітей. У школі треба буде знати державну мову, а мама навчає говорити мадярка по-мадярськи, русинка по-русинськи, але усі вони пам'ятають, що материнський язик для них важний, який психологічний отот уровень, котрий дає дітям будущому бути розвитими, способними ізучати другі язики. Якщо дитинка з самого дитинства оторвана від материнського язика, усе буде мати проблеми при ізученні язиків іностранних. Всі святі молити Бога за нас, щоб наші сім'ї були похожі на ті, як наші предки жили 1150 років, коли держали восточного візантійського православ'я. І нині так ся в більшості держимо, але у вічності разом з святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.